Володимир Андрій Іванович вибрав дуже гарний інформаційно-технологічний пристрій. Це от вам лист, щоб ви передали від мене, голові адміністрації. А ви самі не можете? А ви не часто будете приїжджати, листи передавати? А ви запрошуєте, я не буду листи продавати. Дивіться, я ж не почтальон. Я хочу зробити все для того, щоб допомогти львів'янам вирішити цю проблему. І повірте мені, я роблю це з щирою душою і відкритим серцем. У мене немає жодних інших в цьому питанні питань. Я говорю про штаб. Друзі, не треба зараз перекладати з одного на одного відповідальність. Ну, очевидно, що це треба було зробити там 5, 7, 10 років назад. Ну, очевидно. Для мене теж очевидно. Не зробили з тих чи інших причин. Ну добре, не зробили, але зараз ситуація критична, її треба вирішувати. Тому я вважаю, що тут треба рухатись саме по-господарськи, знаходити рішення.